Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на 6 ранку 25 травня. Розпочалась 91-ша доба героїчного протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. Ворог активізував застосування авіації для підтримання наступу свого наземного угрупування. На Волинському та Поліському напрямках до 7 батальйонів Збройних сил Республіки Білорусь продовжують виконувати завдання з посилення охорони білорусько-українського кордону. Не минула загроза завдання противником ракетних та авіаційних ударів з території Республіки Білорусь. На Сіверському напрямку ворог продовжує посилювати прикриття ділянки українсько-російського кордону, обладнує опорні пункти в прикордонних районах на території Брянської області. Окупанти продовжили артилерійські та мінометні обстріли позицій Сил оборони та цивільної інфраструктури у Сумській області з території Російської Федерації. На Харківському напрямку основні зусилля противник зосереджує на утриманні зайнятих позицій. Обстрілював з артилерії цивільну інфраструктуру в районі населеного пункту Рубіжне. Крім того, ворог здійснив чергову спробу ведення наступальних дій у напрямку Тернової. Успіху не мав. На Слов'янському напрямку ворожі підрозділи активних дій не проводили. Зосередили основні зусилля на утриманні зайнятих позицій, веденні розвідки та створенні умов для відновлення наступу. Зафіксовані обстріли із ствольної та реактивної артилерії, мінометів і танків в районі населених пунктів Святогірськ та Довгеньке. Також ворог завдав авіаційного удару в районі населеного пункту Байрак. За підтримки артилерії та армійської авіації ворог безуспішно спробував взяти під контроль населений пункт Пасіка. На Лиманському напрямку ворог активізував ведення бойових дій. За артилерійської та авіаційної підтримки веде бойові дії в районі населеного пункту Лиман. На Сєвєродонецькому напрямку за підтримки вогню артилерії російські окупанти ведуть наступ у напрямку населеного пункту Сєвєродонецьк. Бойові дії тривають. На Бахмутському напрямку противник вів наступальні дії в районі Комишувахи, Яковлівки і Троїцького. Успіху не мав, зазнав втрат. На Авдіївському напрямку ворог не припиняє мінометні та артилерійські обстріли позицій Сил оборони і цивільної інфраструктури в районах населених пунктів Авдіївка, Піски, Мар'їнка, Оріхів та Новосілка. Застосував штурмову та армійську авіацію в районах Кам'янки, Авдіївки і Новомихайлівки. На Південно-Бузькому напрямку противник активних бойових дій не проводив. Здійснював обстріли підрозділів наших військ та вів контрбатарейну боротьбу. Проводив заходи інженерного забезпечення основних шляхів, сполучення та мостів. З метою ведення бойових дій та поповнення значних втрат у живій силі та техніці на території України російські окупанти формують резервні підрозділи зі складу Південного військового округу. Разом переможемо! Слава Україні!